Я все время был в сознании і до вистріла, і во время вистріла, і после вистріла. 1 лютого Дмитро вважає своїм другим днем народження. Хлопець пережив ракетний удар. Російська армія випустила по житловому будинку Краматорська ракету «Іскандер». В момент атаки Дмитро був вдома. Вспышка, которая, ну, по ощущениям, длилась секунд 10, такая постоянно повторяющаяся бело-желтая вспышка. Шум, как будто гора обваливается, как будто ты находишься в домике из кубиков, и этот домик пнули, он рассыпается. Дезориентация, чувство падения и очень сильное давление на все тело. То есть вот как если вы попробуете сжать зубы очень сильно, вот такое ощущение по всему телу. Ракета вщент зруйнувала два під'їзди житлового будинку. Дмитро опинився під завалами. Його затисло бетонною плитою. Я понял, что я так просто не отделался из этой ситуации, что еще мне предстоит мучение от удушения, от того, что меня засыпает. И я в этот момент уже помолился Богу, чтобы он взял мою душу, и я не сильно мучился. Я пытаюсь прикрыть рот рукой, чтобы дышать и выплюнуть все, что у меня там в рот забилось. Но у меня не получилось это сделать, потому что когда я выплевывал, оно все засыпалось обратно. Поэтому мне пришлось переживать все, что у меня было во рту, все эти камешки, проглотить их и уже таким образом дышать через руку. Коли все ж вдалося глибоко вдихнути, Дмитро почав кликати на допомогу. За півгодини рятувальникам вдалося до нього дістатися і витягти з-під завалів. Лікарі Краматорська надали першу допомогу і екстрено відправили до Дніпра. Наші хірурги поладили ніс, зробили все можливе, щоб він одужував. Є проблеми з рукою, вони вирішуються. Є проблеми з поламаним носом, але психологічний стан добрий. Ми знаємо, що Дмитро за щитані дні вже буде відновлюватися. Вижити після ракетного удару лікарі називають це дивом. Коли тіла розриваються на кусочки, коли вириваються органи, коли відлітають руки і ноги, врятувати не завжди лікарям вдається. І ось тут дуже гарний приклад. Коли людина пережила ракетний обстріл, вижила, має добре самообладання і дуже швидко виздоровлює. Дмитро тепер сподівається не змарнувати другий шанс повертатися у Краматорськ, поки не планує. Хлопець навчався у Харкові, здобував IT-спеціальність. У Харкові теж були постійні обстріли, кожен день. У Краматорську теж була подобна ситуація, теж були обстріли по кілька разів в день. Были ситуации, когда все было тихо, бывали и тихие дни. В плане, во всем остальном, в плане инфраструктуры, я думаю, что примерно так же, как и во всех остальных городах. Иногда есть свет, иногда есть вода, иногда магазины открыты, иногда там есть продукты. Він та його батьки планують переїхати до більш безпечних міст. З Дніпра Олена Медлюк, Роман Івашинов, подробиці, телеканал «Інтермарафон», «Єдині новини».